19:00 до вашої уваги новини на телеканалі ЮА Черкаси. Сьогодні у випуску. У 4 черкаських школах зафіксували випадки захворювання на кір. 90% хворих взагалі не щеплені проти кору. 21 документ на право власності на квартири отримали сьогодні учасники антитерористичної операції. Як тільки будуть з'являтися фінансові можливості в місцевих бюджетах, я впевнений, що вони будуть збільшувати обсяги фінансування цих програм. Футбольний клуб «Черкащина Академія» розпочав підготовку до другого кола чемпіонату України. Я рахую, що дуже достатньо часу для того, щоб добре підготуватися. У 4 черкаських школах зафіксували випадки захворювання на кір. Про це журналістам Суспільного повідомив Сергій Воронов, директор департаменту освіти та гуманітарної політики Черкас. Із його слів, навчання в закладах нині продовжується в штатному режимі, учні, у яких виявлено кір, перебувають на карантині. Три учні в Софії, це приватна школа, один учень третьокласник у 17-й школі, є у 7-11 школах так само зафіксовані такі випадки. Діти на лікуванні, на карантині, ізольовані від інших класів, де вони навчалися, відповідно провітрюються, здійснюються відповідні заходи для того, щоб діти з цих класів більше не хворіли. 12 хворих на кір нині перебувають на стаціонарному лікуванні в Черкаській міській інфекційній лікарні. Про це журналістам Суспільного повідомила директорка медзакладу Світлана Волгіна. З її слів, протягом січня до медзакладу з діагнозом кір на лікуванні потрапило 47 осіб. Детальніше розповість Тетяна Недбайло. У нього піднялася температура, було червоне горло. Черкащанка Олена Василенко декілька тижнів провела з дітьми в міській інфекційній лікарні. На кір спочатку захворів її 10-річний син, згодом і 6-річна донька. Спочатку воно дуже було схоже на захворювання, звичайне, там грип або тощо. А на четвертий день з'явився сип. І через що з'явилися сумніви, що це кір. Приїхали в лікарню і лікарі підтвердили, що це кір. Діти від кору не були щеплені, додає Олена. Каже, хвороба протікала нелегко. Боліла голова, дуже висока температура, до 40 піднімалася на протязі цілого дня і ночі. Горло було почервоне, був сип, потім вже з'явився сип і таке. Стан нічого їсти не хотів. Лікувалися 5 днів, оскільки була інтоксикація організму, то крапельниці ставили. У дитячому інфекційному відділенні на лікуванні нині перебуває 5 дітей, хворих на кір, розповідає Юлія Рихла, завідувачка дитячого інфекційного відділення. Кір протікає досить важко. Виражен загальний інфекційний синдром, інтоксикаційний синдром. Діти погано переносять, особливо на початку висипки, коли підсипає, оці 4 дні діти дуже погано переносять. Якщо людина мала контакт з хворим, за її станом також необхідно спостерігати. Під наглядом у дитячому відділенні – семеро. Звісно, желательно перебувати під наглядом лікаря, звертається увагу насамперед на початку це підйом температури, потім з'являється кашель, потім може з'явитися нежить, прояви кон'юнктивіту. Це те, що насамперед на початку захворювання може натолкнути на діагноз кір. У дорослому інфекційному відділенні семеро хворих на кір. Загалом за січень у Черкаській міській інфекційній лікарні на стаціонарі лікувалося 47 осіб. Зі слів головного лікаря, летальних випадків не зареєстровано. Щодня в нас в стаціонарі десь приблизно знаходиться від 10 до 15 хворих на кір, серед яких і діти, і дорослі. Можна сказати, що поступають хворі і з неорганізовані діти, тобто ті, які не відвідують дитячі садочки, є і ті, які відвідують школи, дитячі садочки. За минулий тиждень в області на кір захворіло 49 осіб, повідомив завідувач відділення епідеміологічних досліджень Олександр Джулай.
В основному це хворіють де-то біля 60% дорослі і біля 40% діти. Намітилась тенденція до росту захворюваності. 90% хворих взагалі не щеплені проти кору. Незадіяні адміністративні території у нас три всього-навсього. Драбівський район, Звенигородський, Монастирщинський район. На першому місці сьогодні стоять місто Черкаси по захворюваності, Маньківський район, Чигиринський район, Кам'янський район. Олександр Джулай зазначає, єдиний спосіб уберегтися від кору – це вакцинуватися. Тетяна Недбайла, Тамас Горозія. Новини. 21 документ на право власності на квартири отримали сьогодні учасники антитерористичної операції по програмі забезпечення їх житлом. Ще 8 документів по програмі «Доступне житло» отримали родини внутрішньо переміщених осіб. Документи черкащани вручили під час засідання Центру допомоги військовим. Люди у цих квартирах вже проживають і деякі з них чекали на житло кілька років. Із державного бюджету на програми доступного житла виділено 2 мільйони 800 тисяч. На квартири для учасників АТО виділяла область і виділяло міста. Спільно вони профінансували ці квартири близько 16 мільйонів гривень. Учасник антитерористичної операції Олег Поляков із Корсунь-Шевченківського 3 роки чекав на квартиру. Сьогодні він отримав документи на право власності. Я скористався державною програмою забезпечення тут членів сімей житлом і знайшов собі квартиру, бо з сучасним будинком було проблеми, а житла немає, змушений був шукати ті варіанти, які були нормальні, ви були нормальні, які не брав би. Сьогодні ми видаємо державну підтримку в розмірі 50% від вартості житла внутрішньопереміщеним особам і учасникам бойових дій. І надаємо перевагу при наданні кредиту, тобто першочергове право надання молодіжного кредиту саме так цим двом категоріям громадян. На сьогоднішній день 1,5 мільйона внутрішньопереміщених осіб і понад 260 тисяч сімей учасників бойових дій. Звичайно, що забезпечити всіх зразу просто фінансово не спроможна ні держава, ні територіальна громада. Але при можливості в Черкаській області 41 сім'я внутрішньопереміщених осіб забезпечена житлом за даною програмою. Понад 28 мільйонів гривень передбачено в місцевих бюджетах Черкащини на цей період. Як тільки будуть з'являтися фінансові можливості в місцевих бюджетах, я впевнений, що вони будуть збільшувати обсяги фінансування цих програм. Набув чинності закон, що дозволяє кожній громаді самотужки вирішувати, прихожанами якої церкви бути. А також прописує механізм переходу від однієї церкви до іншої. Зокрема, це стосується тих громад, що хочуть від Московського патріархату піти в підпорядкування до помісної Української православної церкви. Цей закон Рада ухвалила 17 січня. Тепер, щоб перейти до іншої церкви, за це мають проголосувати 2/3 членів громади. Ті, хто проти, можуть утворити нову громадою класти договір про користування церков'ю. Фантастичні птахи-свищики, різнокольорові рибки та казкові ляльки. Черкащанка Олена Почтарьова робить авторські керамічні вироби. Спочатку іграшки ліпить із глини, потім запікає у печі та розмальовує. На створення однієї іграшки витрачає 5 днів. Наша Ірина Філенко відвідала майстриню та дізналася про її творчі плани. Я починаю малювати, там думаю, що янгол буде, наприклад, там, в зеленому платячці з рудим волоссям. Намалювала платячко і дивлюся, що цей янгол мені ніяк не рудий, а в нього повинно бути волосся золотаве. Це майстриня та керівниця образотворчого гуртка «Творче коло» Олена Почтарьова. Дівчина із глиною працює 3 роки. 1,5 місяці тому у неї виникла ідея створити авторські іграшки. Це саме перша, вона навіть вийшла така, в неї голова трошки нахилилася, але це їй додає такого якогось шарму. Тобто вона мені дуже схожа, що вона до когось залицяється, я не знаю чому. Зараз колекція майстрині нараховує 25 казкових істот. Серед них є улюблені. Ми в цьому році я була в Єгипті, і там вже ж всі знають коралові рифи, вони різні кольорові. І коли повернулися, захотіли зробити щось таке собі на згадку яскраве. Їх тут 2 пари, щоб вони завжди були в парі. Олена викладає образотворче мистецтво у загальноосвітній школі номер 12 з вересня минулого року.
Я дізнався завдяки мамі, бо вона побачила цей гурток, і я тоді залюбки з ним до нього ходив. Малювати, ліпити, розкрашувати різні глини, працювати. Я хочу сметану, щоб навчитись краще малювати, розслабовувати, навчитись малювати. До початку зйомки сюжету вихованці Олени не знали, що вчителька має таке захоплення. Її роботи стали для них несподіванкою. А хто цей оцю зробив? Це як зроблено? А як тулуба зроблена, як красота? А як ми іграшки з тобою новорічні робили, пам'ятаєш? Пам'ятаю. Береш форму на папері і вирізаєш. А як ви робили оце це глаза дівчинки і лице? Як вам вдалося такі зробити, як? Будь тобі це така совка. Це і є совка. Тут мої улюблені кольори і тут блісточки. І вона, маленькі елементи, а мені подобаються малі елементи. Майстриня Олена Почтарьова зізнається, що працює над вдосконаленням творчих навичок, бо має мрію. В мріях зараз є, щоб зробити студію, де могли прийти або дорослі, або мама з дитиною і позайматися, провести час разом. Ірина Філенко, Сергій Єфімов, новини. Виставка робіт художника Павла Солощенка відкрилась сьогодні у Черкаському художньому музеї. У 56 роботах втілено пейзажі, портрети та натюрморти. Зі слів завідувачки художнього музею Станіслав Військо, об'єднано експозицію «Любов до філософських роздумів митця». Більше розповість Тетяна Рева. Олена Погачевська з творчістю Павла Солощенка знайомиться удруге. З її слів, роботи художника несуть глибокий філософський зміст, доступний кожному. Його картини зрозумілі всім, хоч мають дуже великий і глибокий філософський зміст, тобто і дорослим, і дітям. Художник, наскільки багатий душею, наскільки світла, чудова людина, йому є що розказати молоді, йому є з чим поділитися. Він зрозуміло це все доносить до своїх глядачів. Черкаський художник Павло Солощенко над персональною виставкою працював 2 роки. Мотиви до своїх робіт, розповідає, з'явилися під час подорожей. Це підсвідомо. У мене не було такої свідомої мети, але підсвідомо була вона. Було бажання, точніше, щоб якось був відчутний той, хто є життя. От якщо ви колись заглядали в Євангеліє, там є таке: «Я є життя, я дорога і правда, і життя». Це Ісус сказав про себе. І я в своєму житті саме до цього прийшов. От я його сприймаю не як релігійну особу, а як життя з великої літери. Є рік, деякі 2, а так кілька місяців, деякі, які потребують більш, оця, наприклад, близько року, оця теж близько року. Просто я намагаюся дійти до того стану, коли вже нічого додати не можу, до досконалості. Це перша моя містична картина. Це із Откровення. Ісус Христос, який прийде судити землю. Я просто хотів, щоб люди це знали, щоб віруючи в першу чергу і всі решта. Прийшлося трошки модерністські елементи, вони тут радуга, бачите, яка ламається, яка символ благодаті була. І меч, який прийшов судити. Така от тема, яка для мене цінна є, і я думаю, для всіх людей також потрібна. Весь світ під його ногами. На виставку п'ятикласник Іван Дикий прийшов разом із батьками. Хлопчик розповідає, найбільше його вразила картина «Око моє над тобою». Мені був глибокий смисл. Нарисований дуже красиво, з деталями. Павло Миколайович для мене свого часу був певним відкриттям. Як людина, як митець, як художник, через те, що він в своїх роботах змусив мене свого часу задуматися про не просто про духовні речі, а показати різницю між душевним і духовним, і як, можливо, це може співпрацювати, а коли воно не повинно співпрацювати. Зі слів заступниці директора Черкаського художнього музею Світлани Савісько, свою персональну виставку черкаській публіці художник представляє втретє. Роботи теплі, світлі, з любов'ю до Бога. І цей меседж і буде
світло життя для тих, хто піде за Богом. Це дійсно меседж нашої виставки сьогоднішньої. Людина талановита, людина постійно удосконалюється, і в тому напрямку, якому він для себе вибрав, він йде. Тетяна Рева, Федір Коцаба, новини. Футбольний клуб «Черкащина Академія» розпочав підготовку до другого кола чемпіонату України серед команд другої ліги. Колектив вийшов з відпустки 26 січня та закінчив перший тренувальний збір 9 лютого. Нині футболісти працюють над фізичною формою та готуються до товариських матчів. На одне з тренувань до білозірських футболістів завітала і наша Олена Нечитайло. Вранці розминка та робота у тренажерному залі, увечері працюють із м'ячем на футбольному полі. Так проводять перший тренувальний збір футболісти клубу «Черкащина Академія». Зараз заняття проходять в такому втягуючому режимі. Хлопці після відпустки, тому таких великих нагрузок не було. Я рахую, що дуже достатньо часу для того, щоб добре підготуватися. А це у залі працює 21-річний Віталій Бойко. Відзначає, найважче на зборах бігати великі дистанції. Готувалися до тих зборів, розуміли, що потрібно бігати, це фундамент, але на другий день бігати 5 по тисячі було складно, але можливо. Думаю, мало футболістів полюбляє бігати, більше з м'ячами, і, звісно, бігати не хочеться, і в зали це зараз тренування, це так, взагалі не хочеться їхати. Полюбляє працювати у тренажерному залі Вадим Чорний. Після праздників новогодніх, то, я думаю, всім тяжело, але кожен розумів, що збори і збори, треба готуватися. Я думаю, що кожен по-своєму готувався до них. Найтяжеліше, мабуть, держати себе в формі після праздників. Мало чим займався, мало де особо щось там робив. А зараз приходиш і починається другий-третій день, і починає вже брати кріпатура. Да. І таке, нічого, пару днів вона пройде і буде все добре. На першому зборі у команди заплановано 4 товариських поєдинки. Ми плануємо провести гру 2 лютого з іншою командою. Зараз ведуться перемовини. Також ми будемо грати, вже є домовленість 6 лютого з командою «Олімпік» Кропивницький. Це аматорська команда. А на цьому етапі, я думаю, нам цей суперник підійде. Тому що вже хлопці будуть працювати під хорошою нагрузкою. 8 числа, 8 лютого ми зіграємо з командою «Гірник Кривий Ріг», яка є одним із лідерів в групі «Б» другої ліги. І, як я вже казав, 9 числа ми закінчимо збір з одним із лідерів аматорського футболу України – це «ЛНЗ Лебеди». Другий тренувальний збір команда проведе з 14 по 28 лютого. Перший офіційний матч чемпіонату України серед команд другої ліги футболісти відіграють у березні. Олена Нечитайло, Олександр Кулик, новини. На цьому це вся інформація. Наступний випуск новин. Дивіться о 20:30.